партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 1 квітня – брехня всесвітня. Настав час жартувати та розігрувати про те по-доброму своїх друзів, колег та знайомих. Достеменно невідомо, звідки з'явилося в Україні свято сміху або, як його ще називають, День дурня. Чи прийшло воно із античної Греції або Риму, чи із давньої Індії, чи із середньовічної Німеччини. А чи жартуватиме над нами «Тернопільська погода» – нам розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 1 квітня. По області хмарна погода. Вночі та вранці сильний дощ. Вдень дощ з переходом, мокрий сніг, слабкий туман. Вночі та вранці слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Температура повітря впродовж доби 0,5 тепла градусів. У Тернополі 1 квітня буде хмарна погода. Вночі та вранці сильний дощ. Вдень дощ з переходом в мокрий сніг, слабкий туман. Вночі та вранці слабка ожеледиця. На дорогах ожеледиться. Температура повітря впродовж доби 2-4 тепла. 1 квітня 1809 року у мальовничому містечку Великі Сорочинці Полтавської губернії народився український письменник та драматург Микола Васильович Гоголь. Я впевнена, що усі від старого до малого обожнюють його розповідь «Ніч перед Різдвом» із циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки». Я ж бажаю вам, щоб ваші вечори проходили тільки у колі хороших людей. Гарного вам настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.